Володимир Рудковський – військовослужбовець, мотиваційний тренер центру Unbroken. Нам скинули цю операцію за день. Розвідка наша не сильно спрацювала так, як би мені хотілося. Тобто для того, щоб вилізти з окопа, навіть коли тебе побратим візьме на плечі, ти з нього не вилізеш. Отака висота окопів була. Бив жорсткий такий напір крові. Зателефонував, кажу, дивіться, я 300, у мене немає частинки пальців на ногах. Але в цілому зі мною все добре. Я його називаю олімпійським чемпіоном по кулеметам, бо це чувак, який таку роботу з кулемета робив, робить і ще буде робити. Конкретно цю стопу мені подарували хлопці з Levitate, які розуміють цінність того, що роблять зараз наші медики для нас. Лас-Вегас – це коли хтось з фарами, хтось без фар, просто підрозділи їздили, навіть ніхто не розумів, хто це є. Розвиваємося, і Львів насправді став такою столицею медичної країни. Сюди всі приїжджають лікуватися, евакуаційні потяги кожен день привозять сюди військовослужбовців. Як тільки почнеться розпад Росії, тоді нам стане трошки простіше. Володя, вітаємо вас на Львівичі. Раді вас бачити. У нас традиційно всі інтерв'ю розпочинаються з бліцу. Кілька запитань коротких і намагайтеся короткі відповіді, окей? Угу. Українська армія на Курщині. Що далі? Далі тільки позитив. Яка людина вас мотивувала в житті? Батьки. Які нові якості відкрили в собі під час війни? Вміння проявляти менше емоцій там, де їх не треба проявляти. Наскільки зараз, вважаєте, Україна є інклюзивною? Я вважаю, що ми тільки на початках, насправді, цього шляху, довгого шляху. Людина відкриття для вас під час війни, особистість? Особистість. Мій товариш, мій брат Василь Чучупак. Улюблений український поет, поетеса? Тарас Шевченко. Гаразд, дякую. Поїхали до запитань. Розпочинаємо з запитань. Розкажіть свою історію, коли прийняли рішення іти захищати батьківщину проти Російської Федерації. Прийняв рішення, я думаю, так як кожен свідомий українець, не приймаючи його, насправді. Я розумів, що війна буде. Ми почали підготовку, я на той час працював в Сарненській міській раді керівником відділу зв'язків з громадськістю. І ми до того почали оформлювати документацію добровільного формування територіальної оборони нашої громади. Ми вже займалися цим питанням дуже активно. І я розумів і надіявся, що це почнеться не в лютому, а в березні. Тому це була моя перша відпустка на посаді в міській раді. І я поїхав на 6 днів в мене була відпустка. Я поїхав в Буковель. Зупинився переночувати у Львові. І без 10:05 мене дружина розбудила, сказала, що почалась війна. План був такий: поїхати відпочити, перезарядитися, набратися сили енергії і далі включатися в роботу, якщо вона все-таки почнеться. Почалась вона раніше, ніж очікувалося, тому зі Львову ми за 10 хвилин зібралися, ні про який душ, ні про які чисті зуби не було мови, кинули сумки. Сарни знаходиться 55 кілометрів від кордону з Білорусією. І стратегічно це було те місто, яке їм точно треба було забрати, оскільки Сарни рахуються дуже вигідним територіально такою локацією, з якою класно було б їм перекривати більшу частину Західної України. І Вараш, там, де атомна станція у нас в області. Тому на всіх парах летіли в Сарни. Я по дорозі обігнав 5 автомобілів. Мене ніхто не обігнав. А в цю сторону їхали колони. Колони дорогих автомобілів з охороною і не тільки. І це навпаки мотивувало насправді, коли ти бачив, що ті, хто мають втікати, вони зараз втікають, а скоріш за все лишаться ті, з ким ти будеш робити безпосередню роботу. Тому вже в Рівненській області, десь кілометрів 50 до Сарн, я зупинився заправитися. Вже тоді були всюди черги з пальним. І коли їхала колона броні,
з нашого Рівненського полігону, висунулися до кордону. І я бачив хлопців і дівчат молодесеньких. Мені вже там зараз 32 роки, на той час було 30. А ти бачиш, хто їде на броні. Ну, я кожному, поки стояв в черзі, вивів всіх з автомобілів, хто стояв в черзі, бо більшість сиділо просто в автомобілях. Так, в принципі, як і по сьогоднішній день багато хто робить. Віддавали честь, шану, комусь кланялись, комусь честь віддавали, комусь ще якісь жести показували. Але я бачу, що це ті хлопців, молодих і дівчат мотивує, і вони розуміли, що вони їхали рятувати дітей, старих людей і всю країну, в принципі. І вони перші, хто на себе мав би прийняти той удар. Тому, приїхавши з Сарни, включився в роботу і 7 місяців такими обов'язками у мене було забезпечення ТРО ЗСУ офіційними. Але починаючи від волонтерства, закінчуючи там поїздками на передову, зустрічею і розміщенням внутрішньо переміщених осіб, і ще багато-багато різних задач, плюс безпосередня історія з позиціонуванням і з формуванням, добровільного формування в нас. Тобто у нас через 2 тижні повномасштабки у нас вже було 300 людей озброєних в місті. Це спортсмени, це активні діячі, це підприємці, всі товаришів. І ми розуміли наші точки, де ми маємо зустрічатися, при яких ситуаціях ми маємо зустрічатися. Тобто 7 місяців тотальної комунікації з хлопцями, хто був на передовій, в найгарячіших точках, бо автомобілі передавали, продукти харчування передавали, зброю передавали, ту, яку можна було передавати, до якої був доступ. Я розумів, що хлопці закінчуються і скоро настане мій час. Тому ми готувалися зранку до ночі, і коли мені вже принесли повістку на роботу, я взяв, підписав, пройшов медичну комісію за 25 хвилин. Ну, бо всі в мене в місті знають, я зайшов, добрий день, поставте підпис, добрий день, поставте підпис, добрий день, поставте підпис. Приїхав, віддав, мені назначили там післязавтра день, ти їдеш в Рівне. Але так як я був юрисконсуль по ВОЗу, а їм потрібно тільки були сухопутні війська, то тільки за моєї згоди я міг би перевестися. От. І в процесі склалися обставини так, що після того, як я побував в Рівному, мене завезли на сухопутку, з сухопутки назад на Рівненський полігон, і от вже там нам всім зачитали наказ, що ми тепер всі військовослужбовці, хоча я потрапив відразу в взвод офіцерів запасу, а це для розуміння люди, які колись давно пройшли кафедру, і звання росло в запасі. І це, я нічого не маю проти віку, але це люди, яким там по 50, по 55, по 58, по 59 років було 2 військовослужбовця в мене в взводі, які мають звання, починаючи з майора, капітани, старлеї, лейтенанти. І от було 4 молодших лейтенанта, я один серед них. Ви були командиром роти? Я спочатку був командиром взводу цього, про який я зараз розказую на полігоні. І от коли я побачив, зрозумів, що ці люди, які мають високі звання, вищі за мене на 2, на 3 голови, я зрозумів, що цим людям, які не хочуть воювати, не вміють воювати і взагалі не розуміють, що таке війна, бо я готувався. І мене в той же день, в перший день, коли з нами всіма поспілкувалися, там, керівництво батальйону офіцерів запасу сказало, що от ти будеш командиром них. Я кажу, так почекайте, он є майор, он є капітан, вони служили, в них є якісь... Вони кажуть, ні, нам треба той, хто розбирається в процесі і в тому, чим маємо ми тут займатися. Мене поставили командиром взводу, а я вже зрозумів, що в мене немає ніякого морального права не передати їм той багаж знань, який я здобув, готуючись до війни, поки був в тилу, бо цим майорам, капітанам, старлеям, лейтенантам дадуть молодих хлопців з вулиці, які зараз там ходять, і вони їх поведуть в бій. І в кінці кінців ми розуміємо, що буде. Скільки часу ваше було КМБ? Півтора місяці ми були на полігоні.
Після того мені дали відношення, 54-й окремий стрілецький батальйон. Це підрозділ, це батальйон, який сформувався з рот охорон. Тих людей, яким в перші дні війни сказали, неважливо, що ви інваліди, ви будете тут біля дому охороняти об'єкти критичної інфраструктури. І коли я приїхав в свій підрозділ і побачив особовий склад, я зрозумів, що роботи буде багато, бо в кожного були якісь проблеми. В кожного тотально були якісь проблеми. Навіть в молодих хлопців були якісь нюанси з здоров'ям, бо вони не просто так в ту охорону пішли. І коли із них сформували підрозділ, і ми розуміли, що рано чи пізно ми все одно поїдемо когось міняти, неважливо на який напрямок, знов-таки задача була в тому, щоб максимум здобути знань, поділитися, хто чим володіє, і готуватися до найгіршого. Як опинились на фронтовій частині? Де саме це були, які напрямки? Розкажіть, і який тоді фронт був, коли ви прибули? Значить, подальша доля нашого 54-го окремого стрілецького батальйону була наступна. Десь 5 січня нас вивели з-під кордону з Білорусією. Ми стояли там в третій лінії. І по інформації від розвідки з сторони Білорусі мав залітати десант на Новий рік, коли максимально всі розслаблені, і захопити атомну станцію. Всі були до цього готові, всі були насторожі, як то кажуть. Але після того, коли ми зрозуміли, що це була дезінформація зі сторони ворога, то нас вивели на полігон, де нас розформували. І я побачив всю красу бюрократії, коли хлопці воюють кожен день хтось з знайомих приїжджає загиблим, а ми їздимо по області, збираємо планочки, бо нас не можуть прийняти зброю, для того, щоб знову її завтра нам видати. І це була тотальна дурість, і це найбільше, мабуть, що мене і тривожило в лавах Збройних сил. Але нашим батальйоном була доукомплектована новостворена 117-та окрема механізована бригада. Це 10-й армійський корпус. І нас готували виключно на контрнаступ на Запоріжжі. Ми знали, що ми будемо в ньому приймати активну участь. Питання просто в якій послідовності і в якій формі. В процесі уже підготовки безпосередньо, коли нас завели вже в бригаду, командир бригади добровільно примусово попросив мене бути командиром роти вже. І будучи командиром роти, я вже займався навчанням всього батальйону. Тобто кожен день займався навчанням мінімум 300-450 людей, які зранку до ночі шукали мотивацію для того, щоб щось навчитися, для того, щоб вижити і для того, щоб повернутися завтра до своїх сімей. Я розумію, коли ти командир, на тобі вже ніша відповідальності в рази більше, тому що ти відповідаєш, окрім свого життя, за здоров'я інших своїх побратимів і підлеглих. Внутрішні відчуття відповідальності, що це для вас означало всередині, маю на увазі. Ну і взагалі розкажіть, як керувати доволі, коли під тобою багато людей, як вам вдавалося це робити? Я добавлю і скажу більше, що ти не рахуєш, от в мене по штату в роті було 113 людей. 113 людей в середньому є 4-5 людей в сім'ї, найближчі. Діти, дружина. Далі йдуть батьки, далі брати, сестри, далі ще якісь люди, які дуже сильно хотіли би, щоб вони повернулися живими. І в кінці кінців ти, коли розумієш, яка на тобі лежить відповідальність, це якщо 113 людей, а ми помножимо. В середньому, давайте помножимо на 10, це та кількість людей, в яких точно не прибавиться років життя, якщо їм повідомлять, що їхній батько, чи їхній син, чи їхній чоловік, чи їхній брат загинув на війні. Тому ти розумієш, що на тобі відповідальність дуже велика, це тисячі людей. Це тисячі людей. І якщо когось не стане, то це твоя відповідальність. І для мене, як для командира, це було найстрашніше, оскільки коли я приймав роту, ми десь в районі 45 людей вивели в резервну роту, бо це була одна з умов, що я її прийму. А вийшло так, що коли мені передавали роту,
то мій ротний колишній мав постійні проблеми з комбатом, і комбат, от всі проблемні люди, які були в батальйоні, він всіх скидав в цю роту. І от коли вже я прийняв роту, я зрозумів, що це, я бачив, що це тотально не управляємий організм, з яким треба щось робити, а ключове – це мотивація. Якщо в людини є мотивація, значить все буде добре. Багато СЗЧшників, людей, які вживали алкоголь, я так розумію. Звичайно, звичайно. Були, уявіть, от ми їдемо зранку на навчання, там броня, і цілий день ти маєш вчитися. Там, починаючи від медицини, закінчуючи спішенням, розгортанням в різні бойові порядки. От, холостіння і, коротше, куча насправді, чим ми займалися. Але одне діло, коли дядько, якому 58 років, з протрузіями в спині, вдіває броніка, бере зброю і йде вчиться, бо в нього є мотивація повернутися назад, він розуміє, чого він це робить. А хлопцю, який там 25 років чи 30 років, він лежить в палаці і каже, мені болить коліно. Мені болить спина, мені болить ще щось. І я його відправляю до медиків, а з медиками класна комунікація, бо по-іншому ти не вивезеш там. І вони кажуть, що, братан, це він косить. Що ти з ним можеш робити? Є два варіанти. Зманіпулювати через особовий склад, через його друзів, що я маю на увазі. Є позиція, на позиції сидить там, в середньому, для прикладу, візьмемо 4 людини. От 3 людини зранку до ночі готуються, вчиться, дивиться додатково YouTube, читає якусь літературу, переймає досвід, дзвонить до товаришів, хто вже там зараз робить роботу, а як в тебе, а що в тебе, а як, а розкажи, а покажи. І безпосередньо на навчанні знаходиться разом з нами кожен день. І це 3 військовослужбовця роблять, а 1 нічого не робить. І от я пояснюю в взводі чи в відділенні, дивіться, хлопці, я командир роти. По всім протоколам я сиджу чуть-чуть ззаді для того, щоб володіти цією інформацією, щоб бачити все через екрани. Я не можу з вами безпосередньо знаходитись на першій лінії. Я можу вас туди завести. Але все одно я там не зможу з вами знаходитись, бо мені вище командування це не дозволить зробити. Менше з тим. Оці люди, які зараз біля вас, з якими ви спите, з якими ви ділите сніданок, обід, вечерю, з якими у вас є проблеми, чи немає їх, від вас і від них всіх залежить, чи вижите ви, чи ні. Окей, ви 3 готуєтесь, а він ні, да? Ви ж це бачите кожен день. Ви попадете на поле бою, і ви 3 будете тримати свої сектора і робити роботу. А цей жмих, який не готувався, він може просто забоятися сховатися, він може хапнути від ворога, бо він не готувався, він не знає, як правильно. Але коли з ним щось станеться, або він просто не буде виконувати своє завдання бойове, він пропаде і буде вільний сектор. І з того сектора буде летіти тим, хто зранку до ночі готувався, робив все для того, щоб вижити і повернутися до своїх дітей і сімей. Розумієте, яка відповідальність на вас, на кожному безпосередньо за того військовослужбовця, який лишився сьогодні в палаці? Чого ви його лишаєте кожен день? Давайте якусь ротацію робити. І коли ти в процесі це нормальними словами пояснюєш, тоді хлопці розуміють, що від нього також залежить і їхнє здоров'я. Тоді вони самі йому кажуть, іди на навчання, беруть його з собою, через силу заставляють, через силу мотивують, знаходять якісь елементи, як на нього можна правильно зманіпулювати. І в кінці кінців в тебе виходить бойовий підрозділ. Скажіть, а перші бої, який ваш був, наскільки ви собі його теж запам'ятали, і як ви його пам'ятаєте в голові, чи пам'ятаєте цей день? Та, звичайно, пам'ятаю. Скажу так, що контрнаступ на Запоріжжі, він був і вже лишається в історії, на мою думку, неуспішним і тотально недопланованим. Хоча я розумію, що одна із причин, через що все не вийшло, особисто мені, як командиру, говорили, ви їдьте, а все, що маємо вам довести, доїде в процесі, ви почніть роботу. Але для прикладу, карта 12 метрів в довжину, 10 в ширину, планування, велика кількість особового складу, це там під 100 тисяч людей стояло на Запорізькому напрямку. Майже в кожного підрозділу була якась броня. От в мене було 2 танки, 3 одного забрали в суміжну бригаду. Але в чому суть? Що в мене були бехи, одинички.
Ми всі розуміємо, що це не броня, це таксі, на якому ти приїхав, скинув все, що треба, і воно поїхало, бо на ньому ефективніше вивозить особовий склад, ніж виконувати якісь бойові завдання. Менше з тим, в кожного щось було насправді. Всі були відносно забезпечені, але багато чого не вистачало. Якщо там для прикладу взяти, то із 5 позицій, що нам пообіцяли наші партнери за кордону, нам дали тільки одну. Оце одна із причин того, чого, в принципі, не вийшло зробити ту роботу. Але ми мали, як мій підрозділ, моя рота, а ми були резервом 10-го армійського корпусу, мій комбат Зураб Ілліч Чехілідзе приїхав з 67-ї бригади, де був комбатом батальйону так званого правого сектору. Певний період часу, потім його перевели до нас. І в мене з ним була найкраща комунікація в батальйоні, бо він розумів, що я один із тих, нас там була група людей, які щось робили зранку до ночі для того, щоб завтра підрозділ чим подовше змог бути живим і боєздатним. І він відразу, як командир, побачив для себе, з ким потрібно спілкуватися. Ми з ним класно спілкувалися, і коли ми вже поїхали на підготовку, скажімо так, і сиділи, чекали, а контрнаступ не починався майже місяць часу через те, що один день іде дощ, 3 дні треба, щоб висохло. Гусениці не їдуть. На себе накручується глина, і контрнаступ зупинився. Тому дуже довго, і тоді якраз почались дощі, дуже довго ми чекали цього моменту, і коли ми мали включатися по цій карті, по цьому плануванню величезному, на 6-й день перекривати Маріупольську трасу, щоб не дати підвести БК і резерви і провізію для ворога до Такмака, то на 2-й день початку контрнаступу мені вже зателефонував комбат і сказав: їдь сюди. Я приїжджаю, кажу: братан, або ми, або ніхто. На нас дивиться весь світ. В них нічого не вийшло. Бригада ціла, 33-я бригада пішла в бій по тим посадкам, куди йшли ми, збоку йшла 47-ма. І так склались обставини, що ми самі себе переграли, бо кожного кормили такими обіцянками, що як тільки заїдуть Бредлі, як тільки заїдуть… Скажіть, ми занадто в західних і медіа, і загалом тоді інформаційно було про цей контрнаступ. Забагато було інформації, тому він десь теж зривався в певній мірі. Я до останнього вірив в те, що ми підемо зовсім іншою дорогою. Тобто, що контрнаступ, Запоріжжя, воно качалося в інформаційній площині, а нас просто направлять в зовсім інший напрямок, і ми зробимо там прорив, де ворог не чекає. Я не міг до останнього повірити, що настільки по-дурному буде виконуватися цей контрнаступ, бо хто б скільки не сміявся з лінії Суровікіна, але коли мені пацани скидали, я вже лежав в лікарні, відео, де сидить 2 зека, курить сигарети, без броні, без каски, і просто з автоматом, не автоматом, а кулеметом точніше, просто кулеметом косить всю піхоту, яка йде на них. Вони покосили, короб вистрілили, закурили сигарету, посміялися, знов почався артпідготовка, під артпідготовкою починають просуватися наші українські війська, піхота, і знову ці 2 жмиха, а вони в бетоні залиті. Є точки, коптер їх бачить, туди лягає все, що тільки можна, і 155-ка, і 152-ка, і 120-ка, а їх достати не можна, вони в бетоні сидять. Але проблема була в наступному, що коли ми зайшли на позицію, а позиція називалася Марс, і той, хто бачив, як виглядає планета Марс, він плюс-мінус для себе може звізуалізувати, що так воно називалося, але так вийшло, що у нас була крайня посадка, і збоку посадка, спереді це вже все ворожа територія, тобто це все напрямок Такмака. І якщо, наприклад, збоку йшла наша 7-ма рота, моя 8-ма рота йшла по крайній посадці, то в 7-ї роти хоча б був прикритий бік. А нам
так вийшло, що 33-я бригада, коли заходила, вони не змогли перейти дорогу. Вони під час переходу дорогу втратили броню, втратили особовий склад. Ворога все пристрелено. Він 1,5 року окопувався, чекав, заливався бетоном. Ну, ми просто йшли в їхню мишеловку. По-іншому я це не можу назвати. Але коли ми перейшли дорогу, коли ми закріпилися на їхніх позиціях, а ми перші, в кого там це вийшло зробити, то спочатку по доповіді я зрозумів, що а далі вище командування вже не розуміє, що робити. Бо домовленість була така, що ми проштурмуємо посадку в 3,5 кілометри, одна рота і друга рота. І далі інший батальйон 9-го армійського корпусу, ми резерв 10-го, і нас по берці передали, буде заходити косою і забирати, страхувати вже нас. Ну, але ми зайшли на 400 метрів, і в мене закінчилася рота. Я виходжу на вище командування і кажу, мені треба підтримка, мені треба люди, ми далі не зможемо фізично рухатися, кожен тримає свої сектора. Якщо ми зараз жорстко розтягнемося, нас просто як дітей малих повбивають. Вони кажуть, зараз щось будемо думати. От поки думали, я закривав свої внутрішні питання, бо на 3-ю годину цього нашої операції я зрозумів, що нас чують. Хтось втратив рацію. Потім вияснилося, що це рація була втрачена в сусідній посадці, нашим підрозділом. От, коли танкісти переїжджали, їх заптурили, ті вилазили, десь рація пропалася. І коли я вже зрозумів, що кожен раз, коли я щось озвучую, я вже потім почав фальш кидати і побачив, що перелітає, окей. Я доповів, що нас чують, а що толку? Ну, ти вже там, ти вже робиш роботу. А я, як командир роти, не мав ніякого морального права по вказівках вищого командування йти разом з хлопцями. А це був перший бій мого підрозділу. І логічно, що коли командир поруч, і команда віддає безпосередньо, знаходячись біля них, тоді у хлопців є мотивація робити роботу. А для мене, як для командира, найстрашніше було втратити особовий склад. І далі з цим жити. Бо я там не збирався вмирати. Я готувався дуже плотно для того, щоб повернутися до своєї сім'ї. І уже на 6-ту годину операції вийшло так, що ми зайшли, закріпилися на 400 метрів, і збоку нас б'ють, спереду нас б'ють, і справа нас б'ють. Але дякуючи ворогу, який дуже класно окопався, бо моя зустріч з розумінням того, куди ми тут зайшли, відбулася з таким провалом в секунд 5. Я зайшов, підняв очі догори, відкрив рот, я завіс. А потім, коли побачив, що на мене дивляться мої хлопці, а в них реакція плюс-мінус така сама, бо вони там за 15 секунд до цього зайшли, а я за ними забігав. І я зрозумів, що окей, не можна показувати ніякого виду, що щось не те, до чого ми готувалися. Хоча я єдине знав, куди ми їдемо. І Можна сказати, що був план без плану. Був план проштурмувати посадку, але глобально, плану глобально, да. І вийшло так, що коли ми туди приїхали, спішилися. Тобто наша була задача насправді в цьому контрнаступі, якщо ми доїдемо, спішимо і зайдемо в посадку, це вже там 50% виконання успішного завдання. Бо перед нами в людей це вже не вийшло. У нас це вийшло, ми зайшли, спішилися, і коли стояла крайня спешка азовців, і вони мене зустріли. Свої, хто старший, я зустрілися. Моє управління зі мною підійшло, командир зводив сюди. Що ви, хлопці, яке у вас завдання? А хлопці там вже не 1, не 2, не 3 тижні знаходяться. І ми кажемо, що ми маємо проштурмувати цю посадку, там закріпитися, і потім має хтось їхати. І вони отак от стоять, дивляться отак от на мене, потім повертають очі один на одного. А вони ж 2 дні підряд бачать, скільки тут людей полягло. І вони так... І я їх кажу, хлопчики, ідіть сюди, будь ласка. Будь ласка, козаки, я знаю, куди я приїхав. Ви знаєте, куди ми приїхали. Вони не знають, куди ми приїхали. Вони сюди приїхали вибивати ворога. Давайте ми так зробимо, щоб хлопці зайшли з цим позитивом. І з цим позитивом, якщо навіть не вийде, ми відтягнулися. Ні, ми закріпилися і дали гарну відсіч цим чертілам. Окей. І вони вже на позитиві кажуть, все, ми зрозуміли, давай. Вони нас ввели в курс справ, і от там я зрозумів, куди ми попали. Бо нам скинули цю операцію за день. Розвідка наша не
сильно спрацювала так, як би мені хотілося як командиру. Тобто картинки не було. Була тільки інформація, що краще заїжджати сюдою, а що там, ну там якось отак. І там є ще спешки азовців. Це все, що я знав. Бо ми готувалися, вивчали територію там за 16 кілометрів попереду. Там ми сюди мали проїжджати. Але ми мали йти за підрозділами, тобто дорога була би накатана. І от коли ми вже зайшли в ворожі окопи, а окопи було висотою там в 4 метри, тобто для того, щоб вилізти з окопа, навіть коли тебе побратим візьме на плечі, ти з нього не вилізеш. Отака висота окопів була. Через 1,5 тижні висота окопів була вже в пояс. Все змішалося, все зрівнялося, все засипалося. Але коли по нам вівся артобстріл зі всього тільки чого можна, гвинтокрили, міномети, арта, по нам летіло геть все, я там тільки фосфора не побачив. І нас спасло те, що ворог викопав для себе класні окопи. Оце нас спасло. Але в чому суть, що... Ця історія, коли кажуть, що бурята там по 4 метри копається, це ви були в цих це, окопах? там квартири були. Я зайшов в квартиру, командир, що робить? Я думав, ну, що щось сталося. Я залітаю, квартира. Ну, як половина цієї кімнати, полочки, все класно. Ну, там люди готувалися, там люди жили. Не люди, а черті. Але в чому суть? Що тунелі ми побачили, що я зрозумів, саме погане в цій всій історії, куди ми приїхали. Помимо того, що підготовка була тотальна з їхньої сторони, я це вже побачив вживу. І я готувався по батальйон Да Вінчі, 3-я штурмова, Азов, всі медійні підрозділи, які показували, як воювати, як штурмувати. Я переймав цей досвід, бо війна дуже динамічна, ти маєш володіти останньою інформацією. І коли ми туди зайшли, я зрозумів, що такого ніде не бачив. І це мене трошки підсадило. Але в чому суть, що я побачив там те, чого не бачив ніде тотально. Тунелі йшли під поля, уходили, розвилки. І мені мій побратим каже, а що робити? Я говорю, окей, ти стоїш тут, а чуєш звук, гранатку і по-сомалійськи туди насипаєш. Іншого вибору немає. Ми не будемо лізти туди, ми не знаємо, що там робиться. Але ми доповіли це наверх. І виходить, 1,5 тижня ніхто не міг до кінця повірити і зрозуміти, що відбувається. А в процесі, коли вже коптери все чітко відзняли, то вийшло так, що ти йдеш по посадці, вони серед поля, в них віддвигається кришка, вони вилазять, ставлять кулемет, косять все, закривають кришку і їх знову немає. І це з таким ніхто не стикався до нас, але от хлопцям, звичайним козакам, які вчора ходили по вулиці, були там, не знаю, охоронцями супермаркету чи малярами, штукатурами, таксістами, вони вже сьогодні мали оце на собі проживати і щось з тим робити. Тому скажу так, що мій батальйон єдиний в бригаді, який по сей день виконує бойові завдання на тій ділянці фронту і якого не виводили, бо вони єдині мають розуміння, як робити роботу. Тотально змінився особовий склад, але ті, хто починав, навіть там є такий козак, як Моцарт з Рівного, він зі мною отримав поранення. Він зі мною виходив по дорозі, ми разом виносили командира взводу, а він був командиром відділення. Ми виносили побратима, він біля нас кульгав, йому жорстко посікло ноги, але він пересувався через характер. І от прилетіла якась історія, або я наступив на щось, я до кінця цього не розумію. Я не мав би цим займатися, але не було кому виносити, кожен тримав свої сектора. І я переходив через дорогу для того, щоб комунікувати з тим особовим складом, який до цього виносив 300-х, і розуміти, що далі робити. Плюс в мене там сиділо все управління. З управління тільки один пішов вперед. От. І або щось прилетіло, або щось наступив, і там же я втратив частину стопи, і далі... Розкажіть про саме поранення, як воно, власне, не могли врятувати ногу, як це все відбулося? Я втратив те, що я побачив після вибуху Трипальці. І коли ти розумієш, що ти знаходишся, ситуація, побратим, якого я взаді тримав за бронік, спереді побратим, який його ніс за ноги, Моцарт, який йшов зліва, і він же зараз командир роти замість мене, хоча простий солдат, самий простий, звичайний солдат, але є стержень, є характер і довіра козаків до нього. І коли от відбувся вибух, ми розсипались, я крикнув, кожен по собі пересувається. І
Я зробив тільки 3 кроки. 3 кроки, впав під броню, яка днями раніше була заптурена, яка там стояла, це М-ки. І далі по марчу надав собі допомогу, накинув турнікетика. Потім побачив, що кофта дуже швидко, пляма починає набиратися. Я відсунув кофту, шрам лишився, осколки лишилися всередині, але в чому суть, що це я другий раз підвіз в цей день, бо на 3 метри вгору бив жорсткий такий напір крові. І я лежав і дивився і думав, вау, так це ж в фільмах Тарантіно, типу, не брешуть, так в житті буває. А потім думаю, окей, чувак, це все прикольно, але давай, мабуть, ти все латать будеш. Закрив, достав рукою турнікетика, накинув турнікетика. І далі треба було пересуватися через дорогу. І ще був теж такий прикол, я повертаю голову, дивлюсь, біля мене хтось є. Я за зброю на чувака, на окупай, там нікого не мало бути, а під цією броньою, під яку я впав, лежав медик, який раніше переходив дорогу, почався обстріл, він просто там нирнув і там вже лежав більше години. Він, командир, я вам допоможу. Так кажу, все нормально, я вже собі допоміг. Але в чому суть, що я крикнув хлопцям через дорогу, що давайте прийдете по мене, бо нема пальців, там я вже в турнікетах вдвох. А потім думаю, окей, зараз хтось буде по мене йти, його зажмурять, і як мені з цим далі жити? А я вже поранений. Тобто я це маю робити сам. І от коли я вже почав підніматися, щоб спробувати, чи я зможу сам робити якісь кроки, я поклав руку на землю, і я її побачив, що я її поклав біля протипіхотної міни, так сантиметрів 15. І потім, коли підняв голову, ми знали, що там все заміновано, ми бігали взад-вперед, але в ту секунду я зрозумів, що ми тут не самі, що з нами тут Бог. Я подивився на небо, кинув салямчик і думаю, фух, слава Богу, що все так. Бо я розумів, що по-іншому ми би тут просто від тих мін повзривалися, поки бігали взад-вперед. Людей виносили, заносили БК, купу рухів було. І тоді я почав рухатися, але от на квадратний метр 4 міни. Для розуміння, наскільки вже все жорстко було заміновано. І я почав рухатись, вийшов на дорогу. Це дорога великого будівництва. Як мій комбат казав, як язик бика, ровний, длинний. І от я виходжу на цю дорогу, перебігаю. І я розумію, що я зараз знаходжуся на самій видній такій площині ділянці фронту, тій, де безпосередньо зараз іде двіж. Я так біжу і насправді згадую всі моменти якісь позитивні. Я вже щось прийняв для себе те, що зараз прилетить плотненько. І от коли вже я побачив метр до кінця дороги, то я туди не то, що пригнув, я туди як щучкою, як в воду ниряв. В броні, з автоматом, з турнікетами, просто отак туди перекотився. Коли я перекотився і побачив, що хлопці, з якими ми тільки що переходили дорогу, вже тут, я думаю, фух, є, клас, кайф. Я говорю, ви окей, ми окей. І вже тоді підтягнулися наші козаки, допомогли дошкандибати, далі вже евак і вся ця історія. Володь, врятувати ногу, щоб залишити ступню, чи неможливо вже було? Я думав, що врятують ногу, у мене лишився великий палець і сусідній біля нього. Але коли вже я прокинувся після операції в Запоріжжі, то побачив, що в мене немає взагалі пальців. І коли я задав перше питання лікарям, я ж бачу, що вони є. А вони трималися за рахунок того, що я був в ловах. І що рекомендую всім робити, купляти собі якісне взуття, бо не знаєш, на що ти наступиш і що тобі прилетить насправді. Вони їх просто тримали, а він каже, там фактично не було що спасати, рятувати. Мені відрізали, і я вже до Львову приїхав без пальців, а тут мені сказали, що є 2 варіанти. Ми тобі ще відріжемо, сформуємо, закриємо, буде деформація стопи, є варіант, що треба буде спеціальне взуття носити, бо є такі варіанти, є такі варіанти, є такі варіанти і є досвід. А є другий варіант, ми тобі робимо реампутацію, ти готуєшся під протезування, бігаєш, плаваєш, живеш активний спосіб життя, так, в принципі, всі це роблять на протезах. І за рахунок того, що я все життя був в спорті, я все життя вів активний спосіб життя, іншого вибору в мене не було. Я кажу, окей, давайте, робимо. Я готовий. Мені дали там подумати час, я наступний день зателефонував хірургам, кажу, давайте робити роботу. Там через 2 дні назначили день операції, і вже там після операції я прокинувся, дивлюсь. Була одна тільки така історія, коли мені кажуть, що треба відрізати ногу. Я говорю, окей, а докуди? І мені показують докуди. І в мене от
стоять лікарі, це був обхід. І в мене просто велика гранула, така сльози потекла і прям так впала. Звук почувся, як вона впала мені на одяг. І я розумію, що на мене дивляться люди, я не можу поняти, чого так відбувається. Це була фізична реакція тіла. І тіло вже розуміло, що треба відрізати ще частину себе. У мене був галіностоп, він крутився, все було добре. Але треба ще взяти і частину себе відрізати. Тіло це прийняло. Да, і це була така реакція дуже цікава. Але, в принципі, в подальшому... Тобто цей варіант все ж таки для вас, в вашому випадку, був більш правильним? От все, що в житті в мене відбувалося, я розумів, що воно так має бути. Я десь відчував, що воно так правильно. Я ні про що не жалію. Хоча от зараз є, наприклад, у нас в реабілітаційному центрі в Анброкені Рідік з Кракена. Це, я його називаю олімпійським чемпіоном по кулеметам, бо це чувак, який таку роботу з кулемета робить і ще буде робити. І в нього схожа історія з стопою. І він вже на ній бігає. Тобто в кожного своє. Він каже, я не хочу відрізати. Я розумію, що це да, якесь навантаження, да, якісь незручності, але я хочу от до останнього пробувати жити з цим. І кожен робить свій вибір. В той час я прийняв таке рішення, я про нього не жалію. Можете показати, якщо для наших глядачів, як виглядає? Це поясніть, який це протез правильно? Це біговий, як ви от його характеризуєте? Дивіться, це протез, він є тотально для всіх однаковим. Що я маю на увазі? Є колба, куксоприймач називається. Це те, куди вставляється та частина ноги, яка в тебе лишилася. Неважливо, є в тебе коліно чи нема в тебе коліна, але є куксоприймач, і до куксоприймача уже далі сюди доставляється коліно, механічне чи електричне. Або, наприклад, якщо це низька ампутація, така як у мене, ставиться просто стопа з різними можливостями. Що я маю на увазі? Це стопа для активного способу життя. Там, конкретно цю стопу мені подарували хлопці з Levitate. Це хлопці з Данії, в них своє виробництво протезів. Але куксоприймач і оці всі елементи, що ми бачимо, це все мені в Анброкені робили в протезній майстерні. Хлопці подарували стопу, ми її скрутили, я протестив, мені сподобалось. В мене є декілька стоп. Є бігова стопа, є стопа, яку мені подарувала компанія Осур. Як лагідно називаєте протез? Є у вас? Та ніяк, просто лапа, нога, все. Ну, типу, тут такого немає. Я скажу так, що... Ви можете бігати, пересуватись швидко, динамічно? Звичайно. Головне, перший рік сильно не газувати, що, в принципі, я і робив, бо ніхто не говорить про те, всі думають, що от відрізали ножку, поставили протез, і людина собі живе життя. В мене є безліч товаришів, побратимів, які за перший рік після реампутації, чи яким підчистили, чи яким відрізали ногу там в першій лінії, приїхали сюди і мали потім ще 3-4 операції. Остеофіти, невроми – це дуже страшна історія. Тобі відрізали кістку, з тієї кістки проривається і починає рости такий паросток. А він не росте як кістка, класний, тупенький такий, як ми її собі візуалізуємо. А він росте як кінжал, гострий. І просто прорізає всі м'які тканини. І ти, коли ж даєш опору, то цей гострий кінжал впирається і ріже тобі геть все. Логічно, що треба зробити? Треба знов відкрити, відрізати болгарочкою акуратненько і знов закрити. І не факт, що завтра чи через місяць знов не переросте в іншу сторону. І це, кажуть, молодий організм. Він, типу, відновлюється. Ми багато хто шутимо, між собою шуткуємо, що чувак, типу, не відрізай, може вся нога може вирости. Це свої, типу, приколи. Але в чому суть, що в такого самого формату є невроми. Це нерви, пучки нервів, які ростуть, і вони прожилки, дуже тверді, і вони так само проривають ці м'які тканини, завиваються і можуть прямо наробити дуже багато біди. Воно дуже жорстко болить, треба сідати на якісь медикаментозні такі притуплюючі препарати для того, щоб винести цю біль. Але я скажу так, що є кейси, коли по 2-3 рази і те проростало в людей в перший рік
після ампутації ноги, руки, неважливо. Тому дуже треба обережно до цього ставитись. І на перший погляд, от я зараз взяв протез, вставив, закрив, щоб був вакуум, щоб він в мене не спав по дорозі. Побіг, пішов баскетбол, футбол. Я зараз можу, в принципі, пробувати вже активніше це робити, бо до цього я це не робив активно, щоб не робити біди. Але в чому суть, що на перший погляд це дуже легка, примітивна історія, але дуже багато підводних камнів, про які ніхто не говорить, а вони є. Як в родині сприйняли, як дружина, дитина сприйняла, розуміє мала, як це, що в батька? Та ні, в мене на той час дитині Рада, моя доця, був тільки місяць часу, вона не сильно щось там сприйме. Але скажу так, що перед початком операції вона починалася в 4 ранку. В 3:40 ми лежали, чекали вказівки комбата. Броня розосереджена, особовий склад розосереджений, це село Мала Токмачка. Там просто був Лас-Вегас. Лас-Вегас – це коли хтось з фарами, хтось без фар, просто підрозділи їздили, навіть ніхто не розумів, хто це є. Ну, зрозуміло, що це наші, бо ворог туди не міг, ДРГшки заходили, але на броні точно не міг залетіти. І от ми лежимо в цьому Лас-Вегасі, Двіж, Париж, і мені перший раз за місяць часу, поки ми були там, без 10:04 приходить повідомлення: в тебе все добре від дружини? Я говорю, я їй відписую, кажу, так. А що? А вона каже, Рада перший раз себе так веде, що щось не так. Точно все добре? Я кажу, точно все добре. Тобто донька відчула, що двіж почався, і я вже там, і якось вона почала там плакати, кричати і вести себе неприродно, не так, як не вела до цього. Але після того, коли отримав поранення, зателефонував, кажу, дивіться, я 300, у мене немає частинки пальців на ногах, але в цілому зі мною все добре. Я живий, і це головне. Я зателефонував дружині, попросив, щоб вона пішла, позвала маму і включила гучномовець. І от така історія. Тобто всі нормально сприйняли. Плюс до того всього скажу, що я ще десь за півроку до того знав, що має не буде ноги частини ноги на правій нозі, бо в мене вже було 3 операції до цього на праве коліно, спортивні травми. І в мене були такі, передбачення, в снах мені приходило. Мене тригерило, коли я бачив хлопців на протезах. І я кожен раз задавався питанням, та як? Хіба воно так працює? І потім, коли мені вже у Львові сказали, що потрібно робити реампутацію і ставити протез, я думаю, так це ж воно. Реабілітація в Україні. Наскільки вона зараз розвинулась за 2,5 роки вже повномасштабної війни? Загалом за 10 років ми розуміємо, що зараз це, можливо, масовості не було, але протезування в Україні дуже активно розвивається протягом останніх 10 років. І реабілітація. Ось якщо це комплексно скласти, яку би ви дали оцінку? Я скажу так, що хто б що не говорив, але наші лікарі – це топові лікарі, які цінуються зараз в будь-якому куточку цієї планети. Я точно знаю, що є безліч пропозицій для хірургів, які провели велику кількість операцій, їхати там в Ізраїль, в Америку, робити ту саму роботу, але в меншій кількості, бо в них немає стільки травм, і за дуже великі кошти. І хлопці, дівчата, дякуючи Богу, розуміють, яка в них сьогодні місія, розуміють, що ми зараз пишемо історію, розуміють їхню цінність на цьому місці, в цій країні. І ми є точно на сьогоднішній день лідерами в розумінні і того, що відбувається, і що робити з людьми, які зазнали різні травми. Там, починаючи від, як вони називаються, коли на обличчі є моменти, комусь треба якісь робити косметичні історії, закінчуючи тим самим протезуванням і так далі. Пройшовши процес реабілітації в нашому реабілітаційному центрі,
Я точно скажу, що я бачив, і кожен день до нас приїжджають гості за кордону. Це донори, які дали кошти раніше. Зараз вони приїхали подивитися, куди ті кошти реалізувалися, і який ефект від того є. Або ті, хто приїжджають і хочуть ще долучитися до цієї історії, то вони всі в шоці, в позитивному шоці. Коли вони бачать рівень того, що ми зараз робимо, вони готові давати більше і більше. Бо це не може не визивати довіру в людей, які розуміють цінність того, що роблять зараз наші медики для нас, наші реабілітологи для нас. І такі кейси, як там Unbroken, такі кейси, як Superhumans, такі кейси, як Recovery, які відкриваються по всій країні. Це чесно, для мене, як для ветерана, я б хотів би, щоб такі центри були в кожному, як мінімум, обласному центрі, як максимум в кожній громаді, бо це вже є норма. Це людям треба розуміти, керівникам громад треба розуміти, що реабілітаційні центри – це не тільки центри, де тебе докупи зліплюють у фізичному плані. Ключове – це ментальне здоров'я. Бо якщо ти ментально не будеш зібраним, якщо ти ментально не будеш цілісним, то, в принципі, кейс. Є людина, в якої немає 2 ноги, висока ампутація і руки, і є людина, яка має таку ампутацію, як в мене. Це рахується найлегша ампутація. Ця людина, яка не має 2 ноги і руки, посміхається зранку до ночі, їздить, займається спортом, на позитиві, активності, зйомки, івенти. І інший, який просто закрився, сидить зранку до ночі в ліжку, гортає тік-ток і каже: не трогайте мене. Не трогайте мене. І йому ставлять протез, через місяць він вже приїжджає, бо в нього остеофіт поліз. Прибрали остеофіт, через 2 місяці в нього ще щось полізло. Психосоматика? В певній мірі. Ми можемо це озвучувати всіма відомими нам термінами, всіма відомими нам словами, і воно точно буде правильно. Але в процесі реабілітації я для себе зрозумів, що ментальне здоров'я – це те, що треба починати реабілітацію. Тобто до тебе приїжджає людина, наприклад, фізично розірвана, та мають прийти ті професіонали, які будуть закривати ці проблеми і робити так, щоб людина мала фізично хороше здоров'я. Але спочатку до нього має прийти хтось з ментального центру здоров'я, чи психолог так званий, який поспілкується і зрозуміє, як правильно вибудувати терапію, як правильно вибудувати спілкування не тільки для нього, як для спеціаліста, але і сісти потім з хірургом, чи з травматологом, чи з урологом, неважно, яка в тебе проблема є, і їм пояснить, як їм краще спілкуватися з даним військовослужбовцем. Бо всі приїжджають в різних станах. І хлопці, дівчата, які приїжджають і закриті, хлопці, дівчата, які приїжджають і ментально поранені мають отакі, то вони точно мають на це моральне право. Будь такими. Unbroken – реабілітаційний центр, про який чують в Україні дуже багато позитиву, і дуже багато чують і хлопці, дякують те, як відбувається реабілітація. Чи можливо масштабувати львівський досвід на цілу державу, маю на увазі на всі обласні центри? І як би ви характеризували систему роботи Unbroken? Та, це можна зробити, і це треба робити. І коли я вперше сюди приїхав, випадково ми зустрілися, ми сиділи пили каву з Березюк Олег, це керівник нашого ментального центру здоров'я і всього напрямку психології, психотерапії, може помилився, але менше з тим. Дуже крутий дядько, дуже знає, що він робить, розуміє роботу, бо ми до нього привозили дуже тяжких хлопців, і він їм допомагав. Що їм не могли ніде допомогти, вони пройшли там ряд різних закладів. Але в чому суть? Зайшов Андрій Іванович, і ми в спілкуванні під час розмови я зрозумів для себе, що це людина з візією,
з розумінням того, куди вона завтра рухається. І він каже, в мене колись була мрія, я хотів, щоб Львів став центром туризму, щоб тут туризм розквітав, щоб сюди їхали люди відпочивати. І ми це вже зробили. Воно вже працює не один рік. А тепер я хочу, щоб це Львів став центром і столицею, медичною столицею України. Я думаю, окей, про що він має на увазі? І от коли я заїхав в Unbroken, було безліч проєктів, які вони ще хотіли зробити, бо Unbroken – це екосистема. Це про людей і для людей. І я думаю, ну окей, воно все звучить дуже класно, побачимо, як воно буде на практиці. І поки я знаходився в процесі реабілітації, я побачив, що от зараз за місяць має здатися перший будинок екосистеми. Це будинки, в які я, наприклад, як військовослужбовець, пройшов там перших 4 місяці лікування чи 5 місяців реабілітації, мені дали протез, але мені його ще треба освоїти. І я для того, щоб не займати ліжко і місце в реабілітаційному центрі, я беру свою сім'ю, бо процес реабілітації проходить найкраще. Ми це побачили в процесі, і я це особисто через себе пропустив. Через тиждень, як я приїхав до Львова, я перевіз сюди свою дружину з донькою. Орендував квартиру біля лікарні і от постійно був з ними. І я набагато швидше, в рази швидше пройшов реабілітацію, ніж інші. У мене була мотивація, у мене була поруч дитина, дружина, друзі приїжджали, і я розумів, як воно працює. І це зрозуміли в процесі реабілітації в екосистемі. І от зараз ці будинки, про які я говорю, запускається перший будинок, військовослужбовець бере свою сім'ю, заїжджає в квартиру в цьому будинку, проходить далі реабілітацію, але не займає ліжко, на якому може лежати тяжкий військовослужбовець з якоюсь там травмою. І він живе, далі проходить реабілітацію, коли він розуміє, що він відносно відновився, він дякує, і хтось інший має таку можливість завести туди свою сім'ю, пожити у Львові, перегрузитися, змінити обстановку. І після війни, після довгого періоду, коли військовослужбовець з сім'єю не бачився, щоб вони побули разом і по-іншому ментально ця сім'я відновилася. І коли ти розумієш, що екосистема – це отакі проекти, а зараз це Unbroken Art будується і ціле приміщення для того, щоб втілювати в життя проекти, де через малювання і через різні дотики з культурою людина буде проходити реабілітацію. Коли ти розумієш, що зараз в екосистемі будується центр, де будуть працювати з тими людьми, які пройшли полон, коли ти розумієш, що є Unbroken Kids – це дитяча історія, де люди і внутрішньо переміщені особи, і військовослужбовці і народжувати можуть, і виховувати, і лікувати своїх дітей. І це є екосистема, і цю точно екосистему можна брати вже як приклад дієву, і просто в різні міста її переміщати. Тут просто питання в наступному. Приїхав Кличко через тиждень часу, як я там був. Андрій Іванович його там поводив, попоказував, а потім мені з тієї комісії, що приїхала з Кличком, люди кажуть, так Кличко приїхав з посмішкою на позитиві, що показуйте, розказуйте. Він походив, подивився і поїхав ображеним, засмученим, правильне слово, засмученим. Я кажу, чому? Він каже, так він зрозумів, щоб це все збудувати, це треба нормально заряджати і не забирати звідти. Бо вони звикли класти і забирати. Так у нас працює система, на превеликий жаль. І Кличко поїхав ображений, бо він зрозумів, що він в Києві такого не зробить. І от по сей день в Києві нема нормального реабілітаційного центру. У Львові ми маємо добру конкуренцію, ми постійно тягнемося, ростемо, розвиваємося. І Львів насправді став такою столицею медичної країни. Сюди всі приїжджають лікуватися, евакуаційні потяги кожен день привозять сюди військовослужбовців в різних станах, і їх тут ставлять на ноги в прямому сенсі цього слова. В Києві ситуація тяжкіша. І в мене дуже багато товаришів з Києва, дуже плотних підрозділів, все одно їдуть до нас сюди лікуватися. Хоча там є рехаб, чи історії, які роблять ангели Азову, честь і хвала всім, хто робить цю історію, красавчики. Точно з них треба приймати так само досвід, як і з наших історій. Володь, ви людина, яка були на війні, стала вже ветераном війни, пройшли реабілітацію. Як жити з Росією, як з ними домовлятися і взагалі, як ви бачите зараз вихід
чи бачите ці перемовини найближчим часом, де мусується це питання дуже сильно? Окей, я скажу так, що ми нещодавно мали, ми там стояли з товаришами, там в кожного свої моменти, з ветеранами, і до нас підійшла жіночка, подякувала. Я у відповідь завжди дякую тим людям, які підходять, дякують нам, бо їх дуже мало. Моя статистика – це 3-5% в кращому випадку. І ми почали спілкуватися, вона каже: хлопці, скажіть чесно, от як ви дивитесь, от як? І от я кажу: дивіться, якщо ви говорите про перемогу, про ту, про яку говорять по телевізорі, де підпишеться якийсь формальний договір, то війна закінчиться десь от плюс-мінус от для вас тоді, правильно вона? Ну, типу, да. Яку для мене і для мого розуміння ситуації, та й для всіх свідомих, хто тримає зброю або хто допомагає тримати зброю тим, хто її тримає, війна буде тривати і далі. Бо я би з великою радістю і, мабуть, зміг би взяти на себе таку відповідальність, натиснути на кнопку, щоб тих чортів не стало вже завтра. Якби в нас була така можливість. Але в нас такої можливості немає. Ми маємо кожен день проливати кров, платити високу ціну для того, щоб хоча б їх не пустити ще далі вглиб своєї країни. От. І коли я розумію, що це історія вдовгу, і ми, як суспільство, маємо для себе прийняти одну просту істину, що ми не маємо зараз тут всередині думати про те, як інтегрувати, соціалізувати чи реінтегрувати, можна застосовувати багато розумних слів, ветеранів чи тих людей, які повертаються з війни, в цивільне життя, так зване, як люблять говорити. Цивільні люди, ті, які ще не були на війні, вони мають для себе прийняти просту мораль. Країна, яка все життя воює. Я не буду говорити і перераховувати на пальцях рук країни, з якими ми воювали за всю історію, але останніх 300 років саме великий ворог наш – це Росія. І ми маємо для себе зрозуміти, що поки вони існують як країна, нам спокою не буде. І свідомі люди це розуміють. Тому свідомі більшості свої знаходяться там або тут зараз зранку до ночі роблять все для того, щоб хлопцям там було чим робити свою роботу. Найтяжчу роботу в світі, насправді. І коли ти це розумієш, то насправді відповіді на це запитання немає. Хоча скажу так, що як тільки почнеться розпад Росії, тоді нам стане трошки простіше. Що би ви сказали підписникам Львівичу, мотиваційного і так на сам кінець? На сам кінець мотиваційного скажу, що від кожного з нас сьогодні залежить, якою буде взагалі цивілізація завтра, не тільки країна. Але я б хотів, щоб ми сфокусувалися зараз безпосередньо на нашій нації, нашій країні. Мені дуже прикро бачити, інколи і кайфово, насправді, смішно, коли там кажуть, що хтось затонув в Тисі, чи ще щось сталося, чи хтось поїхав за кордон, втік, а там в нього якась хвороба з'явилася, і він загинув від тієї хвороби. Є різні ситуації, в кожного у нас своя доля. Отут на руці, якщо ви продивитеся, вже в кожного все своє написано. Питання просто, чи ви будете по житті пересуватися достойно з високо піднятою головою. Я б хотів би, щоб ми всі стали більш людяніші, щоб ми всі зрозуміли, що від кожного з нас залежить, в якій країні будуть завтра жити наші діти. Я тримав зброю і стараюся тримати її по сей день, тільки в іншій площині для своєї доньки, бо я розумів, що ми проливаємо кров, проливали кров наші діди, прадіди і минулі покоління. І ми всі рухаємося логічно до чогось. Для мене це перемога над ворогом, для мене це стале формування сильної нації. Ми точно на це заслуговуємо, ми точно платимо дуже високу ціну, але
ви для себе всі маєте розуміти, що в цей час, поки ви, наприклад, зараз там граєте в гру, гортаєте TikTok, п'єте матчу, граєте в футбол, чи просто гуляєте по вулиці, в цю секунду хтось загинув, в цю секунду комусь відірвало руку, комусь відірвало ногу. І той, хто зараз там робить найтяжчу роботу, так можуть скластися обставини, що вони струться, закінчаться, і треба буде її робити вам. І мені дуже прикро чути, коли люди зараз приходять на передову і кажуть командирам: я не готовий, я цього не знаю. Ми всі зустрічали героїв, яких хоронили. Більшість героїв в місті Лево лежить на Марсовому полі. І коли ви вчора всі приходили, плакали і казали: ай-яй-яй, герой, шану треба віддати, на коліно стати. А потім, після того, коли це все закінчувалося, і я маю на увазі процес поховання, йшли, пили каву і знову про це все забували, то пам'ятайте, що ці хлопці і дівчата кращі дали нам можливість підготуватися, дали нам можливість ментально підготуватися до того всього. Бо, повірте, я не зустрічав по сей день жодного військовослужбовця, воїна, який був би готовий до того, що там відбувається. Жодного. Не готове фізично тіло людини до того, коли біля нього прилітає і падає кап, чи ще гірше ФАП. Не готове. Ми не створені для цього. Але я б хотів би, щоб ми всі більше цінували те, що роблять зараз хлопці і дівчата. Я б хотів би, щоб ми більше цінували один одного тут. Що я маю на увазі? Ви переходите пішохідний перехід, і вас проїжджає 4 автомобілі, не пропускає, 5-й зупиняється, пропускає. І ви на 5-го дивитесь з тією злостю, яку ви тримали на цих попередніх 4 автомобіля. Та посміхніться йому, кивніть головою чи рукою, покажіть, що дякую за те, що ви зробили, те, що не зробили ті, хто були перед вами. Чи я маю на увазі, не викидайте сміття на землю. За цю землю, на яку ви тільки що кинули сміття, прямо зараз в цю секунду проливається кров. Це священна земля, за яку дуже багато сотнів років проливається кров. Зрозумійте це, станьте свідоміші. Зрозумійте, почніть вивчати історію України, історію нашої нації. І тоді у вас не буде виникати питання, чи треба вам розвертатися і їхати в ту сторону, чи треба більше робити акцент на цю сторону. Будьте людяніші, допомагайте, корміть котиків на вулиці бездомних, допомагайте стареньким, знедолим людям, допомагайте воїнам нашим, будьте добрішими і будьте свідомими. Кожен ранок, коли встаєте, дякуйте Богу за те, що у вас є ця можливість прокинутися в спокої в своєму ліжку. І коли от лягаєте спати, аналізуйте, що ви зробили за день доброго для нашої нації, для нашої країни, для себе, перш за все, для своєї сім'ї, для своїх близьких. І знайте, і плануйте, що ви вже зробите завтра. І тоді ми точно прийдемо до тієї перемоги, про яку всі мріємо. З подарунку не відпускаємо. Володя, я дякую вам за якісні думки насамперед. Дякую за те, що прийшли до нас в студію, поспілкувалися. Було приємно почути вашу історію. І дякую за службу і за ту зараз боротьбу, яку ви теж маєте ще в житті і йдете цим шляхом. Дякую вашому проєкту. Слава Україні! Героям слава!